Розділ 9. Перший рік. Шрами. Наступні декілька днів Ремусу довелося уникати Сіріуса або принаймні не залишатися з ним наодинці. Це було нелегко, адже хлопці проводили разом увесь вільний час, особливо на вихідних. У п'ятницю вони всі без проблем упоралися із завданням на уроці заклинань, навіть Пітер. Флитвік був у захваті від того, що клас так швидко опанував левітацію, тож відпустив їх на обід раніше. Сіріуса неможливо було оминути весь наступний тиждень під час уроку польотів. Якби Ремус ненавидів історію магії не настільки сильно, його найменш улюбленим предметом були б польоти. За 20 хвилин їхнього першого уроку з мадам Гудж він дізнався, що боїться висоти, і наступні уроки перетворилися для нього на випробування. Джеймс, звичайно, був зіркою класу, і навіть мародери вважали його нестерпним, коли він намотував коло навколо поля і робив петлі та фінти, наче народився на мітлі. Сіріус також чудово літав, і загалом більшість дітей у класі виросли, граючи на мітлах. Навіть Пітер був вправний. Минулого вечора дощило, тому земля була м'яка й волога. Вони змінили свої звичайні туфлі на грубі чоботи, одягли червону спортивну форму, перш ніж вийти на поле. Вони взяли мітли, які надавала школа, і чекали настанов. Першокурсникам заборонялося привозити свої мітли, але Джеймс кожному бажаючому розповідав, що вдома на нього чекала остання топова модель. «Чудово! Забирайтеся на мітли, леді та джентльмени!» – крикнула мадам Гудж усій групі. «Сьогодні в нас хороший сильний вітер, тому будьте дуже обережні. І ніяких викрутасів, Поттере!» Ремус нервово ковтнув і виліз на мітлу. «Якщо його не знудить, це вже буде перемога. Мені потрібні 5 хороших кіл навколо поля, а потім чисте приземлення від кожного з вас. Обережніше з калюжею і не забувайте нахилятися за вітром, де можливо. Використовуйте його на свою користь. 5 балів тому, хто повернеться першим!» І без попередження вона свиснула на зліт. Ремус та Лілі, єдині маглонароджені в класі, останні відірвалися від землі, але коли дівчинка опинилася в повітрі, вона з легкістю наздогнала інших. «Трохи вище, Люпине! Давайте!» Через гучномовець кричала мадам Гудж із землі. Він хотів проігнорувати її, але виходу не було. Принаймні в Святому Едмунді, коли їх змушували бігати крос, він міг сховатися за рогом і втекти на декілька годин у місто. Він піднявся вище, намагаючись дивитися вперед, а не вниз, і не думати про простір між ними землею. Він бачив руду косу Лілі спереду, світлу маківку Пітера десь усередині групи. Хоча він і не бачив так далеко, він знав, що Джеймс і Сіріус летіли в рівень попереду всіх. Ремус лише похмуро плентався в хвості, не маючи наміру прискорюватися. Кого хвилює, що він прилетить останнім, головне, щоб не зламав собі шию. Коли він розвернувся в кінці поля і полетів у інший бік, вітер вдарив назустріч, і він нахилився, намагаючись не сильно сповільнюватися. Було холодно, вітер кусав щоки. Друге коло було настільки ж поганим, як і перше. На третьому він помітив, що Джеймс почав кружляти між вежами пустих глядацьких трибун, незважаючи на застереження мадам Гудж. На четвертому колі в нього з'явилася компанія. «Розважаєшся?» – посміхнувся Сіріус, кружляючи поруч із ним. Він був настільки розслаблений, що, здавалося, може закинути 2 руки за голову і, перекинувшись догори дном, полетіти назад. «Що ти робиш?» – нахмурився Ремус, намагаючись ігнорувати його. «Намагаєшся програти?» «Джеймс виграє», – Сіріус знизав плечима. «Я даю йому зробити це красиво», – вирішив зависнути з тобою. «Чому?» – відповів Ремус крізь стиснуті зуби. «Подумав, тобі треба компанія. Ремусу не треба було дивитися на нього, щоб знати, що він розтягнув губи в фірмовій посмішці Сіріуса Блека. Також нам скоро приземлятися, а я знаю, що ти це ненавидиш. Відвали!» «Ні. Я тебе попереджаю, Блеку. Ти не можеш мене вдарити, Люпине, якщо не хочеш звалитися з мітли. Боже, як же ти дратуєш!» «Ага». Сіріус полетів уперед і повернувся, зробивши ідеальну петлю.
Відвали? Ремус намагався ухилитися від нього, небезпечно хитаючись. Час приземлятися. Не забудь висунути ноги і відкинутися назад. Потім зігни коліна, коли дотор. Ой! Ремус схопив кінець мітли Сіріуса і з силою потягнув його назад. Сміючись, Сіріус вирівнявся, знову підлетів до Ремуса і пихнув його плечем. Ремус похитнувся, але втримався, наближаючись до землі. Це було набагато плавніше, ніж минулого разу. І він відкинувся назад, щоб штовхнути Сіріуса у відповідь. «Геть з дороги!» – кричав він, набираючи швидкість. «Хоч раз можеш прийти останнім!» «О, ні!» Зі сміхом Сіріус схопив мітлу Ремуса і потягнув назад. Це було явно занадто, враховуючи, як близько вони були до землі. Борючись, вони влетіли просто в калюжу, загубивши мітли, і прокотилися кілька метрів уперед, безнадійно забруднивши форму. «Блек! Люпин!» Мадам Гудж підлетіла до вкритих багнюкою хлопців. Інші грифіндорці зібралися навколо, сміючись і вказуючи на них пальцями. Сіріус встав із усією властивою йому грацією, яку подарувало благородне походження, і швидко підняв Ремуса за руку. Вони дивилися на вчительку, кліпаючи, щоб прибрати воду з вій. «Що я казала про калюжу?» Забавляючись, вигнула брову мадам Гудж. Вона вміла знаходити смішне в будь-якій ситуації. «По балу з Грифіндора за кожного. А тепер ідіть і змийте це з себе. Вільні!» Хлопці попрямували до роздягалень, тремтячи в холодних мокрих мантіях. «Жахлива форма», – пробурчав Ремус, коли вони ввійшли в невелику кам'яну будівлю. «Як ми це висушимо?» «Про це подбають домашні ельфи», – відповів Сіріус, скидаючи свій одяг у купу в кутку. У Ремуса не було бажання питати, які ще домашні ельфи. Він зняв мантію і відкинув чоботи, а потім пішов у душову кабіну, де продовжив роздягатися. Там уже лежали рушники, а вода була ідеально теплою. Він став під струю води, дозволяючи їй зігріти його кров і спостерігаючи, як грязюку та травинки змиває в каналізацію. Принаймні йому не доведеться літати ще 40 хвилин. Він провів руками по волоссю. Без щомісячних стрижок на глядачки воно ставало довшим і м'якшим, стирчало в різні боки, майже як у Джеймса. Він нарешті побачив його колір, але був розчарований, воно виявилося нудним русим. Ремус закінчив із душем швидше, ніж Сіріус, який нарешті вийшов, коли Ремус був уже напіводягнений. Він зачесав своє довге сяюче волосся назад. Він був уже повністю одягнений і виглядав неймовірно крутим і дорослим. А Ремус зрозумів, що пропустив гудзик на сорочці і був змушений починати все спочатку. «Що це?» – раптом спитав Сіріус. Ремус підняв погляд і знову опустив його. Він указував на довгий срібний шрам, що тягнувся від лівої ключиці до правого соска. Він намацав гудзики, намагаючись швидше закінчити. «Шрам!» – пробурмотів він. Що ще він міг сказати зараз? Він їх майже не помічав. Вони були такою ж частиною його, як ластовиння або прозоре волосся на руках. Це сталося з тобою там, де ти ріс?» Було щось дивне в голосі Сіріуса. Ремус не зміг нічого сказати, тому кивнув. Сіріус теж кивнув. «У мене теж є шрами», – так тихо сказав він, що Ремус подумав, ніби не дочув. Сіріус нахилився і підтягнув штанину, повернувши щиколотку, щоб показати сліди. Його шрами не схожі на шрами Ремуса. Великі, грубі, нерівні, сповнені люті й голоду. Сріблясті смуги на ногах Сіріуса були тонкими і прямими, рівними у своїй жорстокості. Ремус дивився кілька секунд, перш ніж Сіріус опустив штанину і випрямився. Вони дивилися один на одного цілу хвилину. Ремусу було жарко, очі Сіріуса були холодні й спокійні. Потім усе закінчилося. «Підемо подивимося, як Джеймс клеїть дурня?» – спитав Сіріус. Ремус знову кивнув, і вони вийшли в холодний осінній вітер. Вони сіли на глядацьких трибунах і дивилися, як решта класу літає взад-вперед по майданчику, а мантії розвиваються за ними. Лілі, хоч їй і не вистачало техніки Джеймса, становила непогану конкуренцію, коли йшлося про швидкість, і перемогла 2 з 3 гонок.
Агов, Ремусе, раптом сказав Сіріус, коли їхні однокласники почали спускатися. Так? Ти ж не вмієш читати, правда? Ремус зітхнув. У нього й так було багато секретів. І Сіріус поділився одним із своїх. Ага. Я нікому не скажу. Круто. Це посмішка Сіріуса Блека.